скажіть, будь ласка, це ж буровий шлам, правильно? Будь ласка, покиньте за межі шлагбаум. Не чіпайте мене, можливо, ви будь ласка, пожалуйста. Покиньте територію, потому що ви не пройшли тест на коронавірус. А ви пройшли тест? Звісно. Приділіть, будь ласка, не чіпайте камеру. Я не чіпав. Приїде поліція зараз, ми покинемо територію. Ні, ви покиньте, а потім приїде поліція. А вдруг ви будете стривати місце злочину? Ну як ви будете? Ну я ж не знаю. Приїде поліція, будемо з поліцією вирішувати. Вже складається продуктивний пласт, вона будується на вуглеводневому розчині. І оцей вуглеводневий розчин, який тільки прошарок сходить, він утилізується. А все решта утилізується тут на місці. Додається солома, фосфогіпси, додається курячий пом'ят. Все, і воно утилізується тут на місці. А от то, що розкривається продуктивний пласт, воно збирається в спеціальний відстійник і вивозиться, і утилізується. Куди йде шланг і куди качала помпа? Нікуди не качала. Четвертий де факельний амбар для ізолювання, для аварійного спалювання газу. Правильно. А чим туди шланг закинули? Я ж кажу, провіряли помпу. Так, а провіряли помпу? Да. Душовою водою. Нам слід подивитися від точки А до точки Б. Ні, ну, дивіться, бомби, будь ласка, дивіться, пишіть, знімайте, це питань нема. А брати щось саме, ну це вже інша дія. До якого?